Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки. Під чайочок. Сьогодні, цей теплий зимовий вечір, у нас мова піде про мою гітару, мою саму першу електрогітару Ibanez GAX-75. Ось така гітара. Ви можете побачити, якщо знайомі з цією моделлю, що вона зовсім по-іншому виглядає. Тож, мова сьогодні піде про її відновлення, маленький огляд, і чому я зупинився з її відновлюванням, і чому є якісь складнощі з перефарбуванням цього інструменту. Ми знову розпочнемо процес невеличкого серіалу з її будування. Тож, про все по порядку. Зараз не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, а також тиснути на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. У далекому 2015 чи 2016 році ми з батьками купили цей інструмент, і виглядав він ось як зараз на картинці. От, може, тут буде моє фото, чи просто фото з інтернету, як ця гітара виглядала. І ви побачите в мене на столі саме оригінальний гриф цієї гітари. Ось такий клоновий гриф. Тож, чому він тут лежить? За довгий час експлуатації цього інструменту на репетиціях, на концертах, він все ж таки пішов в гвинту. Ну, ми почнемо з невеличкого огляду, що голова грифу у нас така цікава. У нас три натриколоки, надпись Ibanez, і ззаду є серійний номер. Ця гітара в нас 2005 року. В нас звичайний пластиковий поріжок. Звичайна палісандрова накладинка, 22 лади, мензура 24-75, гриф, звичайний клоновий, є декілька сучків у нас, це не критично, але все ж таки, що можна хотіти від інструменту цього класу? Головне, що у нас, в принципі, прямі волокна на грифі, це вже досить чудово. Інкрустації в нас ось такі просто дотики, я не дуже полюбляю інкрустацію, поясню чому. Вона має бути або на 12-му ладу якийсь гарний візерунок, або її не має бути зовсім. Ну, максимум дотики зроблені по краям грифу і не більше. Це чисто моє імхо, моє побажання. Тож гриф у нас пішов гвинтом, лади в нас трішечки пожовані вже від часу, вони не зільберові, вони 2,3 всього за шириною головки. І що в нас тут? У нас тут гриф з преміального клену. Тигрового, якщо його називають, без інкрустації, як я люблю. Без надпису, як я теж попросив. Все повністю виглядає однаково. Повністю однаково виглядає. Ззаду гриф теж, бачите, такий. Тигровий, гарний. Цей гриф мені виготовив на замовлення майстер, коли я сам ще не був майстром. Мене зацікавило відновити мій інструмент, все ж таки мій перший, мій пам'ятний інструмент. Почалось таке перше невеличке будування, яке не закінчено досі. Я купив нову фурнітуру, новий гриф у майстра на замовлення. Він зробив повністю ідеальну копію грифу із тої деревини, яку запросив. Перша проблема, з якою я стикнувся. Я не знайшов такий самий ключ, взагалі ніде. Був варіант тільки купити ще один такий інструмент і зняти з нього старий бридж. Тож довелось знімати покриття корпусу, щоб зробити нові отвори під новий бридж. А в такому випадку я міг вже змінити повністю конфігурацію інструмента, тобто зробити струни на скрізь корпус, зробити вже тюнематік роліковий, який я захотів, і все ж таки довелось перефарбувати інструмент. Корпус не з деревини. Для всіх поціновувачів дерева, дерев'яних фонфоє, які кажуть, що саме дерево впливає на звук інструменту, тут корпус не з дерева. Я навіть не знаю, що це за матеріал, це якісь пресовані опілки з епоксидкою чи клеєм якийсь, які від просто звичайного сверла повністю крошаться. Воно сухе, воно упруге, але, наприклад, приклеїти до нього шматок деревини – досить велика проблема. Щоб заклеїти старі отвори, довелось декілька разів їх проклеювати, заливати, чим тільки можна, щоб ці шматочки деревини всередині утримувалися. І з цього витікає друга проблема. Матеріал зовсім не впитує фарбу. Він нічого не впитує, навіть після великого обсягу шліфування.
можете помітити, що вона, да, вона пофарбована, але я не задоволений тим, як вийшло покриття. І його треба буде переробляти, напевно, шукати іншу якусь більш гнучку ґрунтовку, щоб фарба до неї прилипла, бо це далеко від ідеалу. Хоча я вже не одну гітару пофарбував, і покриття виходить добре, коли гітара дерев'яна. А цей матеріал просто щось чимось. Але від цього це не робить інструмент гіршим чи кращим. Це такий інструмент, в нього свій характер, він має свої особливості. І, на мій погляд, це дуже класна гітара, особливо як для першої. Мені дуже подобається форма. Я не великий фанат Les Paul'ів, але Double Cut'и мають для мене якусь таку особливу магію. У нас два хамбакери тут. Чотири регулювання з туди-сюдашечкою, яких зараз тут немає. Можете побачити нові отвори, ось тут зроблені. Отвори під струни. І все це буде мати своє продовження в наступних випусках. Взагалі, моя думка про цей інструмент і про інструменти Ibanez. Напишіть в коментарях, як правильно, як ви вважаєте, як ви називаєте. В кожній країні ці інструменти називаються по-різному. Моя думка про гітари. Загалом, весь бюджетний сегмент має такі собі фурнітури, але тут що ковки, що бридж, навіть по цей день повністю працювало справно, винятком було лише одне сідло в бриджу, яке просто відламалося. Я буду продовжувати відновлювати цей інструмент, в нас буде великий обсяг роботи над ним, тобто нам треба буде знову перефарбувати корпус, підібрати більш цікаву фурнітуру, тому що ця фурнітура, яка використовувалась на цю гітару, купувалась, я її використав в іншому будуванні, тому що колір, який я обрав для цього інструменту, його характеру не підійшов, тож треба буде купляти хромовану срібну фурнітуру. Гадаю, це все буде цікаво. Що я думаю про Ibanez? Ibanez – це дуже крута фірма, Ibanez. Особливо ця модель, ця лінійка гітар мені дуже подобається, кожен інструмент. Але мені цікаво все ж таки, в нових моделях вони вже використовують деревину, чи все ж таки такий замінювач. А зараз всім дякую. Слідкуйте за моїм каналом, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Чекайте нових частин про Ibanez, а зараз всім гарного дня.